Цей образ Богоматері Одегітрія датується 14 століттям. На думку вчених, ікону писано за візантійською традицією. Невідомий майстер, ймовірніше Волинський, створив Богородицю в період монголо-татарської навали, тож можна лише здогадуватися, скільки молитв про заступництво підніс православний люд, схиляючись перед цим образом. Відомо, що тривалий час ікона була головною святиною Луцького кафедрального собору, аж поки у безбожницьку добу, коли всі храми закривали, не потрапила до Національного художнього музею України. А днями святиня отримала нове життя. Знову, як і колись, біля образу лунали молитви. Блаженніший митрополит Володимир освятив список Волинської Богоматері, який буде перевезено на Волинь і встановлено у храмі, де колись знаходився оригінал. Сьогодні ми стали свідками, учасниками ще чудового Богоматері. Царіця Небесна покриє нашу країну і нашу церкву своїм всеблагим покровом і буде всім істочником утішення. Створили список в іконописній майстерні Одеського свято-архангело-михайлівського жіночого монастиря. Робота над образом зайняла трохи більше півроку. Він створювався за усіма канонами, які дуже обмежують фантазію творця, які є дуже точними. Ми молилися, щоб сама Пресвята Богородиця допомогла тим рукам, що писали її, з великим страхом Божим приступили до цієї роботи. І віримо, що через благословення предстоятеля ця ікона взяла із собою туди на Волинь всю благодать, якою впродовж віків прославилася Волинська ікона Пресвятої Богородиці. Ікона повертається, і саме в нашому місті з'явиться храм на честь цієї великої святині. Це воістину пасхальний радісний день для волинян та, в принципі, для всієї повноти Української православної церкви. По завершенні церемонії освячення списку чудотворного образу, а це відбулося вперше в Україні, архіпастир передав у дар музею факсимільне видання пересупницького Євангелія.